всіх, хто зараз з нами в ефірі новини. За кілька годин дощ у Тернополі підтопив ділянки доріг на вулиці Злуки, Грушевського, Галицький. Через це рух автотранспорту на цих автошляхах був утруднений. Це відео зняте о 9:30 на вулиці Злуки біля магазину «Універсам». Начальник відділу інженерно-транспортної інфраструктури міської ради Андрій Дроздовський пояснив, чому під час сильних дощів підтоплює деякі ділянки доріг у місті. Тут мій колектор по вулиці Галицькій, він має походити з вулиці Коновальця до, скажімо, транспортної розв'язки поблизу 6-го магазину, на вулиці Збарацька, Бродівська, дивізії Галичини та Галицької. Стічні води від універсаму попадають в існуючий резервуар, це є природний резервуар стічних вод, які потім попадають в побутову каналізацію. А тому, коли такі також понаднормативні стічні води починають попадати з усіх сторін, а це вулиці Тарнавського, з вулиці Злуки, з одної сторони, так і з другої сторони, з вулиці Спортивної, в дане місце, поблизу універсаму, звичайно, система каналізаційна, колектор, який водовідведення здійснює по каналу, не справляється і тимчасово, скажімо, відбувається цього місця підтоп. Десятками років, можливо, століттями, що дощова каналізація, значить, в центральній частині міста, вона є змішана. Фактично, вся центральна частина міста не має окремої системи дощової каналізації, водовідведення. Вона ті решітки існуючі, які є в центрі міста, вони приєднані до загальної системи каналізаційної, це вод, і випадок цей, що стається час від часу при настанні, скажімо, сильних дощових опадів перед обласною адміністрацією, пов'язаний з тим, що каналізаційний колектор побутовий, не дощовий, побутовий, в якому попадають значні поверхневі стічні води, перезаповнюється. Для унеможливлення підтоплення насосної станції каналізаційної, яка знаходиться на вулиці Білець. Відзавтра у Тернополі на вулиці Кульчицької частково обмежать рух транспорту на ділянці від вулиці Коперника до бульвару Тараса Шевченка. Там проводитимуть капітальний ремонт дороги, замінять асфальтобетонне покриття проїжджої частини, інженерні мережі і на пішохідних ділянках вкладуть гранітну бруківку. За сприятливих погодних умов ремонт планують завершити до 25 серпня. Про це повідомила прес-секретар Тернопільської міської ради Мар'яна Зварич. Сьогодні не курсує пасажирський потяг «Тернопіль-Заліщики». Деякі приміські поїзди, які проходять через станцію «Тернопіль», відмінили через проведення ремонтних робіт на залізничній магістралі. 28 липня відмінили поїзд «Тернопіль-Іване-Пусте», а 29-го – «Тернопіль-Ходорів». Про це нам повідомила оператор довідки Тернопільського залізничного вокзалу Катерина Ткачук. Сьогодні вночі на вулиці Богдана Хмельницького у Тернополі поліцейські зупинили 22-річного хлопця за кермом автомобіля «Москвич» за порушення правил дорожнього руху. Виявилося, що він їхав без водійських прав, бо раніше був їх позбавлений за правопорушення. Також кермувальник був нетверезий. Проходити перевірку на стан алкогольного сп'яніння відмовився. Патрульні склали адмінпротокол за кермування на підпитку і винесли постанову за водіння автомобіля без наявності водійських прав. Про це повідомила речник патрульної поліції Тернопільщини Оксана Смільська. 6 і 7 місця зайняла кременецька команда спортсменів на міжнародних змаганнях гран-прі Рупольдинга зі стрибків з трампліну і лижного двоборства. Як повідомив тренер команди Василь Нікіфорук, змагання відбулися у Німеччині. Виступали 19 команд із 15 країн Європи. Українську збірну представляли вихованці Кременецької спортивної школи Ілля Чебалда, Олександр Жабчик, Ілля Бега та Ірина Дарчук. Змагалися на трампліні К-40.
Ця тернопільська команда готується до стрибка. Це трамплін у місті Рупольдинг висотою К-40. Стрибає Ілля Бега. Зробили тільки одне тренування. Після обіду була поломка, нестача води, ліквідовували неполадки, і ми вже не мали змоги друге тренування зробити. Діти, то вже не перший рік ми їздимо на такі змагання. Правда, за рахунок батьків. Батьки збирали кошти на дорогу, тому що у нас питання одне – брак коштів, як завжди. На Тернопільщині до кінця доби прогнозують сильні дощі, грози і град. Про це повідомила синоптик обласного гідрометеоцентру Оксана Озимків. Більше вона розповість, якою буде погода до кінця тижня. Найближчі дні погодні умови області будуть доволі таки нестійкими. 26 числа – хмарна погода з проясненнями, вночі без істотних опадів, вдень – короткочасні дощі та грози. Вітер північно-східний – 5-10 метрів за секунду. Температура повітря вночі – 13-18 градусів тепла. В день стовпчики покажуть нам 24-29. На 27 та 28 липня місцями по області пройдуть короткочасні грозові дощі. Лише вночі 28 липня буде без опадів. Температурні показники – вночі 14-19 градусів, в день 26-31 градус тепла. І на цю годину у мене все. Я бажаю вам гарного настрою і вдалого продовження дня. До зустрічі!